Страшно очень. Хотим вот уберечь ребенка, потому что постоянно говорит: мама, мы идем в подвал, спим в подвале, сидим в подвале. Мы домовилися, лишь нам треба перебути буквально. Ті, хай пройде зелений коридор, і тут її далі направлять. Тут є чоловік, який знає українську, і він поможе, направить. If they need to stay somewhere, we are looking for a shelter for them. If they need to go to the nearest city, we have transport here. If they need to go to other countries in Europe, we can organize that as well. Ми домовилися з водієм. Тобто нам треба тут перебути на границі. Так.